Доброго ранку, в ефірі новини. Карантин оголосили в притулку громадської організації «Щасливий пес» у селищі Нове. Тепер туди не приймають тварин, повідомила його співзасновниця Алла Гавриленко. За два тижні захворіли 12 собак. На яку хворобу пука, як каже засновниця, не знають. У двох собак виявили чумку, розказав помічник ветеринарного лікаря Роман Омельчук. Представниця громадської організації «Щасливий пес» Світлана Лук'янчук показує собаку, який захворів тиждень тому першим. Каже, лікували його 10 днів. Почали хворіти собаки. Кожного дня одна, дві, три собаки починали хворіти. Підвищувалася температура, починався кашель. Тварини відмовлялися від їжі. Хоча, як і при деяких захворюваннях, смачненьке вони їли. Але звичайну їжу, кашель, навіть з м'ясом, ні, воно відмовлялося. Температура дуже висока, до 41 градуса. Помічник ветеринарного лікаря бере експрес-тест однієї собак притулку, яка хворіє. Тайсона взяли в клініку два тижні тому. Ветеринар каже, брали аналіз у трьох собак з притулку, у двох виявили чумку. Миттєвий тест. Він показує нам зараз, чим швидше. А є аналізи, також показується общий аналіз крові. Це відбирається, кров відправляється в лабораторію і дивляться по наявності імунних клітин в організмі. Ми можемо сказати, що вірус є, але який він, це вже покаже нам більш спецтест. В чому її біда? Вона може бути змішана. Змішана це в тому плані, що клінічні ознаки можуть бути як і ентеритна форма, так і легенева форма, так і нервова форма. Коли зустрічаються всі три, то це дуже тяжко, і тварина, це майже 95%, що тварина гине. Громадська організація «Щасливий пес» займається прилаштуванням безпритульних тварин та лікує їх. Діє з 2014 року. Постійний притулок організація має з 2017 року у селищі Нове. За цей час допомогли більше 300 тварин. На місці Пустиря в Олександрії створюють сквер героїв АТО. Про це Суспільному повідомила ініціаторка проєкту «Мати загиблого бійця Олександра Козенка» Віра Козенко. За словами Олександрійського міського голови Степана Цепюка, наразі з бюджету на створення скверу виділили 420 тисяч гривень. Віра Козенко показує висаджені дерева у сквері, клумби з квітами. Каже, почала облагороджувати тодішній пустир 5 років тому і просити міську владу зробити сквер офіційно. Ми з моєю внучкою вдвох перші прибирали сміття. Чесно, довелося пережити все. Кепкування, злі насмішки, по-доброму пропозиція допомоги, можливо, вам допомогти. Кепкування з приводу, то видно, кому нема чого дома робити, навіщо вам це потрібно. І це було. Але було дуже приємно, коли вийшла молода пара з гуртожитка, підійшли і кажуть, може ми вам допоможемо? А я кажу, ні, не мені, нам з вами. Наш міський голова Степан Цапюк сказав, що є проєкт, вже міська влада, виконком прийняли проєкт. Але є багато організаційних питань, які треба вирішити. В цьому році, в серпні місяці, вже почалися роботи над доріжками. Детальніше про будівництво скверу дивіться у випуску новин о 13:30. Третій інклюзивно-ресурсний центр запрацював у Кропивницькому. Розташований центр на базі 26-ї Кропивницької школи. У ньому працюють психологи, логопеди, дефектологи та реабілітологи. Тут приймають дітей віком від 2 до 18 років із різними діагнозами, розповів Суспільному директор центру Юрій Воронов. Нині центр відвідують 20 дітей. Це у кімнаті психологічного розвантаження триває заняття з 4-річним Максимом Сердюком. Проводить його психолог Вікторія Токова. Усі вправи спрямовані на зняття м'язової напруги, заспокоєння та розвиток дрібної моторики у хлопчика, розповідає Вікторія Токова. Ось так займаються у залі фізичної реабілітації. Тут Віталій Греко вчить виконувати вправи для профілактики плоскостопості 4-річного Олександра Богача. Виходячи з проблеми, та, яка є у дитини, якщо там
якась, ну, певна проблема, не будемо говорити, яка то під неї, під кожну дитину, під кожну особистість розвивається, розробляється своя програма, свої вправи, яка буде підходити до дитини. Адже по стандарту діяти не можна. Є певна проблематика, з цією певною проблематикою розроблюється комплекс вправ і з ними виконується. Саме наше основне завдання – це проведення комплексної оцінки з метою виявлення особливих потреб дітей. Наша гордість – це, мабуть, сенсорна кімната, тому що на даний час вона, ну, не побоюсь цього слова, можливо, навіть єдина у місті Кропивницькому, саме в такій комплектації. Тобто вони є інші, але саме в такій комплектації, як у нас, вона, мабуть, таки все-таки єдина. Подробиці дивіться у денному випуску новин. Він в ефірі о 13:30. Це були ранкові новини. Як розгортатимуться далі ці та інші події, вам розповідатиме протягом дня Павло Іванов. Тож залишайтеся на Суспільному. Вдалого усім дня!